Це те, що було під парламентом, а в самій сесійній залі депутати зібралися голосувати за зміни до Конституції під скандування «Ганьба» та з заблокованою президією. Розпочати вчасно їм не вдалося, засідання стартувало лише по обіді. Як все відбувалось, бачила Ірина Віноградова. Позачергове засідання парламенту через 20 хвилин. Пресу до зали не пускають. Депутатів також. Із трьох дверей відчинені лише одні. Всередині представники фракції Радикальної партії та кілька позафракційних депутатів блокують спікерську президію. Тим часом у кабінеті Володимира Гройсмана – нарада. Прем'єр-міністр, там президент, там лідери фракцій, коаліції. Фракція Радикальної партії за зміни до Конституції голосувати не буде. І ми зараз блокуємо президію українського парламенту. Не голосувати за зміни до Конституції вирішили й у фракції «Самопоміч». Її голова Олег Березюк каже, всі, хто віддасть голос «за», виключать із фракції. Конституція не належить президентові, уряду і парламентові. Конституція – власність народу. Це юридична норма. І змінювати Конституцію за домовленостями між мною і президентом є порушенням грубим. Тому за формою це не є зміни до Конституції, це договорняк. Голова Верховної Ради Володимир Гройсман заходить до зали о 12-й годині. Засідання Гройсман відкриває із депутатської трибуни. Відразу просить депутатів проголосувати за порядок денний, в якому єдиний законопроект. Представник президента у Верховній Раді Степан Кубів каже, ніякого особливого статусу Донбас не отримає. Особливий статус, відповідно запропонованих змін, матиме лише місто Київ, як столиця України, частина 16, стаття 92. Особливості місцевого самоврядування не дадуть шансу наділити окремі райони Донбасу надмірними повноваженнями. Після виступів керівників фракцій депутати голосують. 265, рішення прийнято. Слава Україні! Це не зрада! Зміни до Конституції підтримали не лише у парламентській коаліції, а й опозиція. Чекаємо, що наступний крок буде прийняття законів, які відображені в Мінському протоколі, і які законодавчо закреплять шлях України до дипломатичного вирішення військового конфлікту. Жодного голосу «за» від «Батьківщини» та Радикальної партії. П'ятьох депутатів, які проголосували «за» від «Самопомічі», виключили із фракції. Серед них Ганна Гопко. Я прийшла в політику для того, щоб служити людям. І мій вибір, і моє голосування, я вважаю, що це абсолютно державницьке рішення. І у мене є всі професійні переконання, чому, власне, я голосувала так. І якщо партія буде ставити для себе рішення, чи виключати мене, чи ні, заганяючи в ситуацію імперативного голосування, то це партії вибір, а не мій. Лідер фракції «Блоку Петра Порошенка» Юрій Луценко прогнозує, до розгляду законопроекту у другому читанні депутати повернуться вже після місцевих виборів, тобто в кінці жовтня. Тоді ж можливе внесення правок. Для позитивного голосування поки не вистачає 35 голосів. Коаліція, каже Луценко, не підведе. Наша коаліція – це як мумія в мавзолеї. Вона є і краще її не чіпати. Але голоси будуть збиратися тими фракціями, які хочуть не піару, а роботи. Блок Петра Порошенка, Народний фронт, Батьківщина, Самопоміч. Зміни до Конституції в частині децентралізації влади були останнім голосуванням у цій сесії. Завтра урочисте відкриття нової. Ірина Віноградова, Андрій Машляковський та Дмитро Шанчук. Новини на Першому.